А у селі Раковець Городенківського району відбулось відкриття пристані «Порт Раковець». Тепер, мандруючи Дністром, можна орендувати намети, перепочити, зарядити телефони та смачно поїсти. Раковець для порту обрали не випадково. Це постійне місце стоянки корабля «Юрій». Аналогів судна немає не тільки в Україні, але й у світі. Його конструкція дозволяє проходити там, де мілина сягає 30 сантиметрів. Корабель «Юрій» – це унікальний плаваючий готель-ресторан, де створені всі умови для комфортного відпочинку. На кораблі є кок, матрос є, ну і я старший. Є три каюти на 10 чоловік, дві каюти по 4 чоловіка і одна каюта двох міст. Є туалет, душ, є кухня, мангал спереду є, що лежаки є, що можна позагоряти, наприклад, гамак. Хто хоче поспати. Гості були вражені затишною атмосферою, гостинністю, краєвидами і туристичними можливостями нашого краю. Дуже любимо подорожувати і були дуже багато в яких країнах світу, зокрема Європа, нам дуже подобається, скажімо, Сардинія, і Корсика, і так далі, так далі. Але тим не менш рідний край набагато більше вражає своєю неповторністю. Оцей каньйон, оцей Дністер, оця природа, первозданність і так далі, то просто супер. То ваше, це все натуральне, немає таке. У цьому порту все натуральне, справжнє. Все зроблено з розумом. А головне – українська гостинність. Українська, це направде така, супер. Створення порту – перспективна справа. Це приваблює не лише туристів, але й дає можливість отримати нові робочі місця. Ми вирішили зробити певну інфраструктуру на Дністрі, для того, щоб піднімати туристичну привабливість Дністровського каньйону і приймати не тільки людей, які сплавляються на плотах, а й тих, які готові приїжджати до нас на кемпінг і просто відпочивати на березі Дністра. Судноплавство на Дністрі було активним до 70-х років. Наразі порт у Раковці є єдиним. До наступного року на берегах Дністра планують відкрити ще три таких пристані. Це перший порт, який буде початком наступних трьох. Саме основне для івано-франківців – здоровий образ життя, можливість провести вихідні в цивілізованих європейських умовах. І хочемо привітати галичан з тим, що наступний порт планується, наскільки я розумію, в околицях Галича, і найближче ще три порта буде на Івано-Франківщині відкрито. Для бажаючих відпочити річковий порт Раковець працюватиме з 1 квітня до 1 листопада.